Ще пляшечка не має? Забув вдома холодильник білий. Необачно. Раптом іншим захочеться. Пофіг, я що, доктор Пеппер? Тут не халявник для бомжів. Зараз у нас буде урок історії. Історії наших ілюзій. 30 років тому США вважали, що СРСР – страшна загроза. А люди там ледь могли прогодуватися. Не те, що воювати. Що це таке? Що саме? Це дурна фігня, чувачі. Правильно. Зараз це іграшка. Але 400 років тому на Філіппінах це була зброя. Що ми з'ясували? Не суди про книжку, не розкривши її. Наступного разу принеси на всіх.